Можна так. Кажи давай. Підводячи підсумок, ми хочемо. На цьому острові треба вставати в 4 годині ранку. Якщо чесно, стрьомно. Взагалі острів дуже великий, дуже багато локацій. Якось не можу ризикнути піти в джунглі і вам щось показати. Після цього вже щось я і не хочу інакші країни. Мені здається, що от джунглі – це моє. Ти уявляєш, що нам тільки один день лишився. Один день, я не хочу додому. Ні, ну я хочу додому, хочу Майську побачити. Взагалі скучила за домом, але насправді тут так спокійно. Правда, ми переживали, що роботу не лишимо. Так, сюди в принципі, круто їхати на днів 16. Ну, тобто, щоб ще 2-3 дня було запасу, і тоді вистачає, в принципі, на всі 100%. Бо то, що острів не маленький. Побачити є, що. Дуже багато природних, тут навіть водоспадів, ми тільки на одному були. Тут ви приходите з цими джунглями тайськими. Позаду вас, попереду вас дуже багато плазунів. Хто боїться, можете не переживати, вони відразу тікають, але такий насичений, багатий тваринний світ. І мавпочки є, я просто не встигла зняти на телефон. Виявляється, що ми сьогодні їхали попри один водоспадок, щось не подивились на карту і не заїхали на нього. А їх тут є досить багато. Багато слонячих таких ферм. Господарств. Ми не покупалися з слоником, то навіть 16 днів не вистачить. Так що потрібно вставати зранку, 6:00 як мінімум. Я сьогодні не лягаю спати. Тому що вже тут 18:30, вже так, темніє. Зараз 17:46 і сонце... Зараз за 15:06 і зараз вже сонце сідає. Воно вже сідає, зараз заховається. Заходи сонця тут взагалі ідеальні. Ми зараз на протилежній частині острова, ніж наш готель, то захід сонця якраз з нашого готелю дуже гарно видно. Так, тут захід не так. сонця, виходить, ми зараз бачимо, що сонце ховається за гору, а з нашого готелю сонце сідає прямо в море. Прямо в воду, так. А, до речі, отут ці будиночки, ви там бачите, такі уривочки ми знімали, так як на Мальдівах зробили. І тут тишина і будиночки на воді. І я заходила всередину, просто не взяла камеру, не зняла. То повністю все в склі і так гарно видно острова, видно воду. Дуже круто. В загальному острів, відпочинок на цьому острові дуже спокійний, тихий. І тут немає якоїсь там шумної музики, яка на... Там кілька дискотек ми тільки зустрічали. Так, і то вони якби зосереджені в якихось певних місцях. Є що побачити. Так, і все в доступності, їжа. Я, якщо чесно, не хотіла так летіти, щоб суто на сніданках. Я переживала, де ми будемо харчуватися. Різні ресторанчики, різні кафешки ми заїжджали. А так воно було вже не то, просто переплатили б кошти за вечерю і все. Тобто тут все розвинено, тут свій колорит. І тут якось так спокійно, не знаю. Я навіть ролики дивилася в Ютубі, я по-іншому все сприймала. Чекай, де наш готель? Я вже сама заплуталася. Тут? Угу. Чекай, де? Десь ось тут. Отут ми проживаємо і зараз ми знаходимося ось аж тут. Але нам потрібно було повністю їхати увесь острів, тому що сюди дороги немає, там тупік. От приїхали ми до цієї точки, це там рибальське селище таке, і потім взяли каяк, як без каяка, бути на Кочангові не попробувати каяк. Трохи було страшно, чесно, але нам пояснили перед тим, що потрібно їхати перпендикулярно, плисти перпендикулярно хвилі, так, щоб ніби її розрізати, і тоді проблем немає, бо коли збоку хвиля, вона тебе накриває, можна перевернутися. І тут якраз зараз 2 острівці, вони з'єднані між собою таким переходом, ми на ньому саме і стоїмо. І з 2 боків омивається водою. Я не знаю, мені бракує слів, тому що тут дуже спокійно, дуже круто і жалко, що ми не можемо запустити тут дрон, тому що ми підійшли до охоронця і запиталися, і вони
заборонили. Сказали, що не можна. Що можна, але переплисти знову ж таки, звідки ми приплили, і там, в принципі, можемо запустити. Вхід сюди для одного дорослого 200 бат, для дитинки 100 бат. Взяти в оренду каяк, якщо ви один, то 200 бат, якщо вас двоє, то по 150. Дають вам жилети, тобто, і там, до речі, вода не глибока. Там тільки є одна місцинка, де якраз хвилі. От якщо ви її перепливаєте, далі вже проблем немає. І дика-дика природа, це найкрутіше просто. Ми не встигли все зняти, тому що хочеться це і побачити, і зняти. Тарас і так бігав з камерою всюди. Я навіть на Інстаграм нормально не могла зняти. Хотіла ще вам розказати, що тут є цікаве на цих островах, але, якщо чесно, стрьомно. Забрала мою форму. Ну добре, хай буде моя. Хай буде твоя вже, добре. І дехто так їхав, що я боялася ззаді їхати, бо Тарас так направо, наліво, вгору, Аліна, подивися мавпа, Аліна, подивися ще щось там. До речі, буде дуже багато збережених сторіс у Аліни в Інстаграмі. Ви підписуйтесь і побачите. І фотографій багато цікавих, і в загальному відео сторіс. Це так, як наш медовий місяць. Біжмо. У нас залишилося буквально 10 хвилин, і нас вже повинні забрати транспорт, і будемо їхати в аеропорт. Так що закінчуємо і дивіться далі реальні кадри з реальними емоціями. І просто подорожуйте, бо, як каже Птушкін, воно того варте.